Нас доля поєднала, кохане місто, ти для мене рідним стало. Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша програма розпочинається у ритмі караоке у самому серці історичного Львова – площа Ринок. І саме тут ми не випадково, бо ми зустрічаємо нашу гостю з Вінниці – Оксану Кулик. Іванко, йдемо зустрічати. Пішли! Щасливий тебе сьогодні бачити, насправді. Погода в нас прекрасна, просто співає разом з нами. Сподіваюся, будемо співати. Чи вже сьогодні смакувала львівську каву, Оксаночка? Ні, ще не встигла, але маю надію, що ми її посмакуємо разом з вами. Отже, пропоную, йдемо зараз до нас на телеканал, в рідну студію, в рідні стіни. Так. І поспілкуємося, та й вип'ємо кави. Залюбки. Та й поспіваємо. Так. Оксана Кулик – голос Вінниці, співачка, педагогиня вокалу, яка об'єднала у собі неймовірний потенціал та енергію, створивши свій унікальний стиль – симбіоз народного мелосу і сучасних ритмів. Її талант завойовує національне визнання, перемоги на фестивалях, конкурсах, телевізійних подіумах. Наша півфіналістка народного пісенного шоу «Караоке на всі боки» 2021 року. Творча особистість з теплою душею і глибоким голосом. Розлетілися соколи на весь білий світ. Вже летять листи до мами, як з калини цвіт. Я тебе згадаю, я тебе намрію. Спаленим листочком душа моя твіє. Бач за сльози, що пекучими були. Коли за чварами нас доля обіймала. Пісні у виконанні Оксани Кулик зачарували і суддів, і аудиторії уже під час першого виступу на проєкті «Караоке на всі боки». Тоді співачка розповіла, що розвиває творчу кар'єру в оркестрі «Вінбенд», де є його солісткою. А ще молода матуся тішиться донечкою і навчає вокалу дітей у Вінницькій музичній школі. Та діє кожній маленькій перемозі своїх учнів, адже з часом вони приведуть їх на велику сцену. Тому Оксана ні на мить не сумнівається і натхненно передає маленьким зірочкам свій досвід та знання. Найбільша моя потіха – це досягнення моїх учнів. Так як ми неодноразово брали участь у міських загальнообласних заходах, а також міжнародних фестивалях. Мої вихованці, я впевнена, що це майбутнє української музики. Та не було б цієї можливості, якби не наші захисники на Сході. А ще серед життєвих пріоритетів Оксани Кулик – підтримка ЗСУ. Співачка активно займається волонтерством, співає у мистецькому батальйоні «Крила» будинку офіцерів повітряних сил Збройних сил України. Часто виступає для наших захисників, надихає їх українською піснею і в шпиталях, і у військових частинах, і в польових умовах між боями. Я віддав за тебе. Що не ти знай, де твоя моя любов, вся й радість знов. Я тобі поїхала, міцною і красною. Я тебе зроблю. Оксана переконана, що сьогодні зброя кожного з нас – це наші вміння. Нехай ця зброя служить і перемозі, і відродженню нашої квітучої, багатої
незламної України. Вітаємо Оксаночку в студії нашій уже. Давно не бачилися, ще бачилися в мирний час з тобою. Розкажеш нам сьогодні, як наближає перемогу наша Оксана Кулик. Прийшло немало часу. Так, доброго дня. Я також надзвичайно рада вас вітати сьогодні. Почнемо з найцікавішого. Беручи участь у нашій студійній програмі «Караоке», ми були всі зачаровані твоїм співом. І зіркове журі, і наша команда, і глядач. І я й гадки не мала, що ця така вродлива жінка, харизматична співачка, виявляється, співає не сама. Для мене також це було цікаво, тому що я навіть не думала, що я погоджуся на ваше запрошення приїхати, але мене підтримали мої рідні, і ми сюди приїхали у Львів разом з татом. І так я завітала до вас. Було досить складно, тому що вже я була на 6-му місяці вагітності. Я про це тоді не знала й гадки. Ти так гарно це все завуалювала. І коли я вже довідалась, тобі треба виходити на сцену, в мене був шок, тому що це відповідальність. Так. Думала, ну, не просто, тому що треба було бути на підборах. І, ну, так, Оксана Кулик все робить по максимуму, так, я пам'ятаю. Тому я думаю, що для мене це був певний досвід такий, але мені надзвичайно сподобалося і запам'яталось на все життя. Тому що це були, в першу чергу, знайомства з прекрасними такими людьми, як ви, а особливо з членами журі, з Оксаною Мухою, якою ми потім також бачилися, я була на її концертах, і скажу, що також отримала дуже колосальний гарний досвід, тому що працює просто на всі 100. Дуже, ну, така гарна співачка. Я стала ще більше захоплюватися. Донечка, маленька донечка, з'являється на світ, так? Так. З'являється. Скільки вже донечці зараз? Улянка звати, 1,8. 1 рік і 8 місяців. Дівчинці надзвичайно гарна, можу сказати, така от навіть трішки похвалитися, така класна дівчинка, така. Така ж моторна, запальна, як мама. Так. І така, якою я собі її не мріяла. Це така енергійна, співуча, вона співає, вона танцює. Я навіть придивляюся, чим би вона в майбутньому могла би вже займатися. Як починається ранок молодої мами? Я не знаю, ранок з такою гарною енергійною дитиною. Я думаю, починається кожної мами з маленькими дітьми майже однаково. Ось, але це творче життя. Це дуже. Тобто, як ти поєднуєш взагалі життя молодої мами, та, ну, і творче життя співачки. Це, в принципі, дуже непросто, я тобі скажу. Непросто. Буденний день – це зовсім інші справи, а коли я знаю, що, там, наприклад, в певний день має бути концерт, тому справи подвоюються вдвічі, їх треба робити швидше, щоб встигнути на концерти. Донечка з мамою на концерти? Ось, буває на концерти, так. Їздить зі мною, якщо я знаю, що ми там десь недовго, то вона їздить зі мною, вона підтанцьовує, вона бере там, у нас є свій такий дитячий мікрофон, вона зі мною їздить, я всім аплодує, вона така комунікабельна дівчинка. Одним словом, мамуся дуже швидко застрибнула в творче життя, так, знову. І я кайфую від мамусі. І бавлять дитину, бабуся, дівчинку всі родини, так? Родиною, особливо бабуся та дідусь. Прекрасно. Татусь тішиться малечою, напевно, бо татусі дуже люблять дівчаток. Так, дуже схоже, да, на нього. Ось, але ми, ну, знаємо, що в нас така ситуація в країні, і він з перших днів на передовій, тому завдяки таким, як він, ми можемо спати спокійно. Він є справжнім героєм. Це чудово. Ваша родина має ким пишатися. Дякуємо. Розкажи про ту твою багатогранність, творчу діяльність. Я не розумію, як ти це все долаєш, як ти все встигаєш, де ти береш час на це все. Розкажи про свій творчий зараз ритм, в якому ти живеш. Творче життя під час війни дуже непросте і, можна сказати, навіть складне. Тому що перед війною був коронавірус. Артисти не мали себе де там більш проявити.
Почалася війна. Можна сказати, що це в два рази більше така от глобальна стала проблема для артистів, тому що людям не до концертів. Та? Будемо такими чесними, людям не до концертів були перші місяці, але поступово... Потім всі включилися. Так, ми зрозуміли, ми сидіти також не можемо. Треба щось робити для перемоги. Так? І ми почали згуртовуватися артистами, робити такі певні свої музичні команди, їздити по певних точках творчих. Ми збирали кошти, ми співали будь-де, співали на великих майданчиках, співали десь у парку. Тому де не співали, але збирали кошти на підтримку ЗСУ. Було придбано автомобіль, був придбаний тепловізор. Скажи, будь ласка, Оксана Кулик організовує творчі колективи. Робите з вашими творчими колегами спільні благодійні концерти. Знаю, що у вас там батальйон якийсь творчий цілий. Розкажи детальніше. Оксана – вчитель. Можу сказати, що все розпочалося спочатку таким чином, що коли я переїхала до батьків, довго не було такої певної роботи, я створила студію естрадного вокалу, де прийшли займатися дітки співом. Ось, і ми певні місяці співали, а потім також вирішили зробити невеличкий концерт, де зібрали певну суму на підтримку наших військових. В подальшому також була створена музична оборона. Також було це ваш творчий колектив, батальйон, творчий, як ви його назвали? Творчий такий. Я мала можливість бачити в соцмережах, які у Оксани Кулик активне життя. Тому хочу, щоб ти це розповіла. Також зібралися. Я скажу чесно, що я дуже мріяла дуже давно, хотіла піти і от мати якусь таку хвилю, де би я була такою підтримкою конкретно для ЗСУ. І мені запропонували роботу в музичному батальйоні 60-го будинку офіцерів Збройних сил України, Повітряних сил України. Як часто ви даєте концерти? Батальйон «Крила». Концертів дуже багато. Концертів може бути 3-4 на тиждень, де ми їдемо до хлопців в санаторії, де військові частини. Щоб підтримати бойовий дух хлопцям. І скажу, що хлопці дуже хочуть концертів веселих. Це чудово, що ми насправді робимо дуже важливу справу. І сьогодні, до речі, ми тебе запросили ще й, щоб ти завітала до нас з гарною піснею в гості. Тож сьогодні Оксана Кулик подарує знову нам свій чарівний голос потужний, талант і підтримає нас усіх своєю піснею. Розілюся рікою бурхливою, над полями цілющою зливою, щебетання в гаях солов'їних, я твій голос, моя Україно, рідна земля у світі єдина. Спориша, я твій голос, моя Україно, я твоя неспокійна душа. Обізвуся струною тривожною, обізвуся клітинкою кожною, б'ю на сполох і в грізну годину, я твій голос, моя Україно, прокричу під небеся чаївно і пролюся сльозою з небес,
я твій голос, моя Україно, я твій дух, що у пісні воскрес. Зорею провісною, розквітаю народною піснею, я співаю, скликаю родину, я твій голос, моя Україно, голос правди, як пісня орлина, як могутня ріки течія. Там жінці жнуть, ой, на горі, там жінці жнуть, а попід горою, яром долиною, козаки йдуть, гей! Оксано, ну, співаєш ти дуже гарно, нам всім сподобалося. Дякую. Але тільки не переживай. Зараз для тебе буде трішки складніше завдання. А яке завдання? Тобі потрібно відгадати пісню, яку буде зараз виконувати Андрій. Андрій Мільчук, у нас концертмейстер. Легенька тобі підказка. Пісні будуть українські, народні, патріотичні і сучасні. Ти готова? Так. Що ж, перша пісня. Поїхали! Як я малим збирався навесні. Два кольори. Два кольори, все вірно. Молодець, молодець. Ну, це було завдання дуже легким, але зараз подивимося, як ти впораєшся з наступним завданням. Знову ж таки підказка. Пісня маршова така, патріотична, яка допомагає нам всіх москалів вбивати. Готова? Так. Поїхали. Подавай вкраїнський повстанче, в бою не відступай. Їдемо далі? Так. Підказку потрібно чи ні? Ну, давай так. Почнемо. Ця наступна пісня, ну, кожен українець її знає. Ні одне свято Дня Незалежності не відбувається без цієї пісні. Ну, без неї, ну, просто, ну, ніяк. Якась українська, напевно. Ні, настільки українські, настільки українські пісні. Ну що, пробуємо? Так. Поїхали. Україна Патриненка. Україно. Так. Я також її колись співала. Ти співаєш таку пісню? Так, з оркестром Вінбенд колись співала. Я вже навіть не знаю, яку наступну тобі запропонувати. Я думаю, тоді так. Наступна пісня. Знову ж таки, підказка. Цю пісню виконує дует. Двоє. Двоє чоловіків. Один з них в окулярах, а другий з бородою. Ну, давай, що? Давайте послухаємо. Пробуємо? Так. Давай, поїхали. Їхав танк окупант. На минучу. Йому стулею забучу. Горить, палає. Горить, палає техніка.
хороша, рідна Україна переможе. Молодець, браво. Пропоную тобі з тих 4 пісень, які ти відгадала, обрати, яку ти зараз нам виконуєш наживо, ось тут в студії. Я думаю, що перша «Два кольори». Два кольори? Так. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Це була Оксана Кулик у програмі «У ритмі караоке». А зараз вона для вас заспіває ще одну пісню зі свого репертуару. Якби я мала чарівне вміння, якби творила чудеса, я попросила благословіння, щоб нам послали небеса. Крила тим, хто над землею лине, океан для тих, хто марить цим. Неба чистого, що цини, щастя хоч по краплі всім, хоч по краплі всім. Я попросила усім любові і розуміння повсякчас, щоб були всі люди здорові і злагода об'єднувала нас. Крила тим, хто над землею лине, океан для тих, хто марить тим. Неба чистого щодини, щастя хоч по краплі всім, хоч по краплі всім. Того, що цини, щастя хоч по краплі всім. Крила тим, хто над землею лине, океан для тих, хто марить тим. Неба чистого, що цини, щастя хоч по краплі всім, хоч по краплі всім. При твоєму об'ємі, потужному, оцієї колосальної творчої роботи, скажи, благочинні концерти зараз мають дуже велике значення, велику цінність, неймовірно, поїздки на Схід, допомога армії, біженцям. Розкажи про це.
час війни дуже непросто співати, тому що характер має бути більш такий позитивний, а в душі ти розумієш, коли ти читаєш новини і тобі треба виходити на сцену, це, ну, ти маєш бути, певно, не тільки артистом, але і актором. Ось, тому що глядач хоче бачити якийсь певний настрій, для чого він прийшов на концерт. Музичним батальйоном «Крила» ми об'їздили дуже багато санаторіїв, таких госпіталів різних для військових. Також були у таборі, який називається «Я Маріуполь», це для переселенців. Можу сказати, що також допомагала жінкам-переселенцям з їхніми дітками, переправляла через кордон бус, який був наповнений гуманітарною допомогою з Лондона. І особливо запам'яталося мені те, що бус був з правим кермом. Хлопці мені там запропонували, чи можеш допомогти. Звичайно, я відгукнулася, ми поїхали на кордон і таким чином переправили. Потім приїхали до дівчат і їм передали всю гуманітарну допомогу. А на передову ще доводилось їздити? Так, їздили ми на передову з артистами. Народні артисти їздили, заслужені. У нас була така гарна велика команда. Творча команда. Творча, так. Угу. Ось. І їздили в певну зону бойових дій. Так, було страшно, але ми це зробили. Але ви собі уявляєте, який терапевтичний момент, яку лікувальну дію ви створили для тих наших чудових хлопців? Там не потрібно костюмів, там можна просто приїхати і їм подарувати гарну українську пісню. Вони і того і хочуть, і вони і пропонують, щоб приїхали саме з таким українським настроєм до них. От то є для них найбільша підтримка. Це правда. Оксано, зараз новий, важкий дуже час. Ну і звісно, що з'являються нові твори музичні, нові пісні, які мають таке, власне, забарвлення нашого сьогодення, змістовні, про Україну, про наш патріотичний дух. Що з'явилось нового в твоєму репертуарі? Ну, ви дуже гарно сказали, що змістовні пісні під час війни написані, тому що я не знаю, чи є такі люди, які б не переживали, не переймалися сьогоднішньою ситуацією, тому пройшло певна кількість там місяців, і я також думаю, щось таке хотілося зробити, написати, щоб була така пам'ятка. Ось. І за допомогою, я співпрацюю з народним артистом України Станіславом Городинським, і він написав мені пісню. Творчий тандем створили? Так, так. Ну, здебільшого він пише більшість мені пісень. Ось. І він написав таку гарну пісню «Я твій голос, моя Україну», в якій, якщо слухати кожне слово, от в ній все сказано. Це ця пісня, яку ми вже щойно мали можливість чути. Пісня фантастична, голос міється неймовірно, і відчувається, що пісня написана була саме для тебе. Так, так. І я її дуже люблю співати. Пісня дуже сильна, дуже змістовна, ось, і дуже патріотична. Чудово. То ми знову чекаємо від тебе, Оксаночко, подарунок музичний для нашої команди і для наших глядачів. Життя моє війшла, як Божий дар,
немов причастя. Я в ній земну любов свою зайшла, і вам несу піснях добро і щастя. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну з нами. Грай, музико, грай, щоб розправляла сильні крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край. Музико, грай, музико, грай. Щоб співав мій рідний край. Музико, грай, музико, грай. Оксано, у кожній твоїй пісні надзвичайна енергетика і любов до України. Дякуємо тобі. Щиро дякую. Це відчувається, наша дорога українко. Ти подарувала велике щастя і велику радість і добро сьогодні нам, усім і нашим глядачам. А ми, українці, мужні, за будь-яких обставин ми любимо, творимо, йдемо вперед, боремося і перемагаємо, і віримо, що наша перемога не за горою. Слава Україні! Героям слава!